Сегодня 15 апреля 2014 года. Сегодня мы хотели поговорить с только что избранным президентом спилки пасечников Украины Леонидом Ивановичем Вересом. Леонид Иванович, вот сейчас прошли выборы. Расскажите немножко о себе, о проблемах спилки пасечников и о задачах, которые стоят перед спилкой пасечников, ну и вообще вот всей этой организацией и пчеловодами Украины. Значит, мені 51 рік, народився, живу я в Білій Церкві, маю сім'ю, двоє дітей, два сина, 28 і 26 років, внучку маю, одружений. Значить, навчався в Київському автодорожному інституті, пропрацював від учня слюсаря до головного інженера, замначальника управління, 18 років був головним інженером. На останні два роки повністю присвятив себе бджільництву. Бджільництвом займаюсь 18 років, маю 37 бджолосімей, і вся сім'я мені допомагає. Велику частину займаюся це медоварінням, являюся членом Ради гільдії медоварів України. Значить, на сьогоднішній день відбулися з'їзд. З'їзд відбувся давно для всіх, можливо, ну, мабуть, що для всіх очікуваний, довгожданий, тому що прийшли багато часу, а змін у спілки пасічників України не відбувалося. І це всі на з'їзді признали, що повністю йде як літаргічний сон. Треба зараз відроджувати. І стоять у нас такі головні задачі. Це перше, це статут підведення балансу і значить, провести всі наші підрозділи підняти, їхні списки людей, в яких регіонах, яка кількість наших спілок зареєстрованих, тих, що діють, тих, що працюючих, яких ще можна реанімувати, встановити, де людей згуртувати. Тому що пасічниць – це як і бджола. Вона людина колективна, вона любить, щоб був колектив, вона любить спілкуватися, вона любить навчатися, продовжити якусь свою діяльність. Це нове, хороше вносити в своє життя, в свою діяльність і змінювати на краще. Через то задачі стоять основні – це інвентаризація, статут і ясно, що дуже одна із самих основних сфер – це духовність. Тому що духовність треба відроджувати, тільки громадські організації, я думаю, на це, можливо, мають якийсь вплив і це покращить життя для наших пасічників, як і духовно, так і матеріально. Тому що захист пасічників – це основна задача громадської організації. А скільки зараз приблизно чоловік? Значить, нараховується, значить, у спілок. От, наприклад, вам приведу такий приклад, що у Білоцерківська спілка пасічників України, значить, нараховує зараз 83 чоловіки. Але вона захвачує всього-навсього, під нашими рахунками, всього 25-23% від тих людей, які складають спілки. Через то на Україні зараз майже всіх регіонах на з'їзді не брали участь тільки Херсонська область і не брала Луганська область. Всі останні області і навіть Республіка Крим брали участь у нашому з'їзді. Від кожної області прислали делегатів. Все це було документально оформлено, тому що кожен приїжджав тільки з статут, копією статута і з протоколом. На основі цих ми зараз переробляємо ці документи і встановимо хоча б приблизну кількість людей, які знаходяться. І головне, як розподілені спілки зареєстровані по наших регіонах України. Куди треба як уділити перевагу, куди уділити, які об'єми, задачі поставити. Які. І саме інтересне, що ми хочемо змінити не тільки саму суть, а діяльність спілки. А діло в тому, що практично Рада не збиралася на протязі 10 років. Значить, тільки за останні місяці 8 ми зібрали Раду 4 рази. І зараз ми хочемо не тільки Раді, а самі головні повноваження, самі головні задачі передати президію Раді. Тому що вона буде основним, так сказати, швидким, вирішальним для задач, які поставлені вирішувати. А потім вже розподіляти по місцям і ставити конкретно для кого то якісь повноваження. Зараз ми їх розподілюємо, ставимо хлопців, які будуть відповідати. І один із самих основних, мабуть, ще напрямків – це залучати молодь до цього. Тому що молодих хлопців, молодих пасічників і жінок, і, так сказати, чоловіків дуже мало спілки. І це приводить до того, що, ну, грубо говорячи, є досвід, є у людей, кому передати все, а немає кому передавати, фактично немає. Є сам досвід, а передавати нема кому. Через то це проблема, яку треба також залучати. Чому не йде молодь? Молодь йде там, де може заробити. Значить, тоді основна задача – це те, забезпечити реалізацію меду, бджолопродуктів. І зараз ми цим займаємося. Нещодавно було, що на прошлій неділі їздили ми
на міжнародну конференцію до Москви, зустрічалися з семи делегатами семи держав світу, і деякі вже напрацювання є, я повідомлю це все в пресі. І зараз другий напрямок, це зараз ми направляємося в сторону Польщі і Європейського Союзу. Там є теж деякі питання, і ми думаємо, що все-таки ми покращимо цю діяльність нашої спілки. І люди, бачачи, що якесь є смисл перебувати в цих спілках, значить вони будуть до нас потягнутися і будуть підніматися, так сказати, свій, свій стан, благополуччя своє, ну і матеріальні статки свої і так далі. А яким путем от, могла би спілка допомагати? Значить, діло в тому, що зараз, ну, розумієте, задач дуже багато, але, на мою думку, задач багато ставити не потрібно. Треба вирішити 2-3 питання і рухатися далі. 2-3 питання і рухатися далі. Значить, була зустріч у нас із новим міністром аграрної промисловості, але дуже широке було коло, інтересні були питання, але ми хотілося б зараз, намагаємося зустрітися з ним в близькому колі, щоб йому поставити наші 3-4 питання, які ми хотіли б вирішити. І головне, що ми не просимо, не хочемо просити допомоги, розуміючи в тому, що грошей немає в держави. Ми хочемо зробити так, щоб нам держава просто не мішала, а просто допомогла нам вирішити питання, які стоять зараз перед пасічниками. А пасічники – це основна задача, це реалізація бджолопродукції, щоб він міг відчути, що йому допомагають матеріально, щоб він міг прокормити свою сім'ю, кожен пасічник. Значить, ми після зустрічі з ним проведемо такі, там є деякий ряд питань, які ми проведемо, і я думаю, що якийсь результат ми повинні отримати. Спасибо, Леонід Іванович. Я думаю, що ще мені перший раз не последний встречаемся, еще много есть о чем поговорить, о проблемах пчеловодства и как их решать. Главная задача зараз ще одна, що ми-то хочемо реалізувати і мед, і бджолопродукти, але треба звернути увагу пасічникам на те, що дуже велика кількість антибіотиків в меду і навіть пестицидів. От Авдієнко недавно, буквально на прошлій неділі, взяв просто звичайні проби повітря свого вулика і виявив пестициди. І просто це жахливо. Через то потрібно звернути на це дуже велику увагу, тому що якщо ми навіть наладимо якісь постачання, хтось захоче у нас із-за кордону взяти цей мед, то його просто не візьмуть. Треба дуже велика на якість звернути увагу. Так що є над чим працювати. Дуже багато, дуже.